Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогенькі діточки, дорогі батьки, дорогі браті і сестри у Христі, сьогоднішній день Церква святкує неділю Мироносиць. І ми чули з тексту Євангелія не тільки те, як мироносиці прийшли до гробу, але так само ми чули про Йосифа з Арематеї, який зняв тіло Ісуса Христа з хреста, на якому був Ісус розп'ятий. Наш Господь, який дає себе віддати людям у руки, творить цей найбільший жест любові до людини. Бо помирає на хресті, щоби кожному з нас дати життя вічне. Ісус Христос своїм воскресінням промовляє до людини, що Бог не помер. У своєму воскресінні Ісус говорить, що Бог є живий, який діє. Отець Небесний показує свою любов через Ісуса Христа. Син Божий дбає про спасіння кожного з нас і дорогенькі діточки, які вчорашній вечір були прийшли до Святої Сповіді. Так само дбає і про вас. Бо бажає до кожного з вас прийти, дарувати себе у Пресвятій Тайні Євхаристії. Дбає про те, щоби ми чистим серцем могли йому служити. Оце служіння, яке нам показують жінки-мироносиці. Бо приходять до Ісуса Христа намастити Його мертве тіло. Але, як каже, чому шукаєте нетлінного і бажаєте оплакувати як тлінного? Чому змішуєте сльози із миром? Ангел сповістив, що Ісуса в гробі немає. А що з ним сталося, діти? Він воскрес. Дорогі браті і сестри у Христі, так само, як і книга «Діянь», яку ми чули щойно, говорить нам про служіння. Але так само говорить про служіння чоловіків. 12 апостолів, які проповідували Євангеліє, яких почали до певної міри навіть і звинувачувати, чому вони не служать сиротам і вдовам. Але прийняли мудре рішення, покликали до служіння 7 діяконів. Перший діякон, як називався? Яке його ім'я? Петро? Іван? Степан, може? Михайло? Ні. То може Степан? Важливо бути. Давайте ми батьків запитаємо. Кіндрат? Ніканор? Може Степан? Кажуть батьки, що Степан. Добре, першим дияконом. І їх було 7. Не то, щоб вони служили. Ми є всі покликані, дорогі браті і сестри у Христі, служити у проповідуванні Слова Божого. І сьогоднішній день – це не є свято, бал, карнавал, вечірка. Сьогоднішній день – це є торжество початку особливого служіння наших дітей.
своїм свідченням. Бо сподіваюся, дорогі діточки, що і ви, а так само поможете і мені, як колись діякони помагали апостолам, у тому, щоб пригадувати, що раз, хоча б раз в місяць, що потрібно робити? Не чую, голосно. А до святого причастя коли треба йти? Раз в рік? А як часто? Ну. Кожної неділі до сповіді хоча б раз в місяць, а до святого причастя, якщо ми не маємо тяжкого гріха, то кожного разу, коли ми є на службі Божій. Чому ми так маємо робити? Бо так нас вчить мати церква. Коли вас, діточки, мама навчає, ви виконуєте те, що вона говорить вам? А коли ви не виконуєте, що мама робить? Свариться, так? Настановляє, напомляє, виховує. І деколи це робить навіть так трохи голосніше. Так само і мати церква. Коли ми не живемо так, як нас навчає мама, то тоді завдання мами є напоумити. Дорогі батьки, ще раз і ще раз пригадую, чи ми пам'ятаємо, чим ми, діточки, у п'ятницю снідали? Правда? А що ми вечеряли у четвер? Чим ми вечеряли у четвер? Пам'ятаємо? Так, господині починають думати, що ми варили. Якщо ми не пам'ятаємо про те, чим ми наповняємо свій живіт, то як ми можемо з тими гріхами ходити цілий рік, коли ми про них забуваємо? Коли ми за них не перепрошуємо того, хто помирає на хресті? Коли ми не виявляємо свій жаль за свої гріхи? Дорогі батьки, вашим великим служінням не є тільки дати їсти, пити і освіту дітям. Вашим найпершим служінням є дбати про духовне виховання. Бо все те, що було попередньо сказано, що вони одягнуться і що з'їдять, як будуть виглядати і що будуть мати, воно про мене. Але з чим вони залишаться назавжди? Це з любов'ю до Бога. На віки вічні. Бо правда віри, якщо я не помиляюся, шоста, нам говорить, що людська душа є яка? Смертна чи безсмертна? Що людська душа є, а отже ми з вами є. А чого так тяжко кажете? Ми не помремо. Ми є вічні. Дорогі батьки, свідчить це своїм дітям, що ви є вічні. Бо вічний Бог, який покликав нас до вічності. І сьогоднішня неділя нам властиво говорить, що Ісус Христос воскрес. Він живий. Бог діє. Знаєте, ми всі
потребуємо в сьогоднішній день миру. І ми деколи навіть питаємо Бога: Боже, де мені знайти той мир, який є відібраний від нас? Бо і цей рік наших дітей, які підготовлялися до святої сповіді, був складний. Правда, діти? Бо були такі дні, коли ми приходили в суботній день на навчання і тільки відкривали двері нашого духовно-просвітницького центру, що починалося? Тривога. Тривога, яка перешкоджала нам вчитися, здобувати знання. І ми бігли до своїх домівок, маючи вже оце домашнє завдання приготуватися, вчитися самостійно, але з ласки Божої, від вересня місяця по вчорашню суботу, ми пройшли цей курс навчання. І бажаю, щоб все, що ви навчилися, ви тільки примножували. Бо починається в нас червень місяць, і як зазвичай у нашій парафії у червні місяці, що відбувається? Веселі канікули з ким? З Богом. Так само є ці дні, коли можемо приходити так до духовно-просвітницького центру. Молитися, вчитися, бавитись, відпочивати, бути разом. Але вересень місяць буде не за горами. І ми вас знову будемо потребувати до служіння, приходити вчитись. І хочу попросити батьків про те, щоб ми подбали, щоб навчання церкви не було десь там пізніше. Бо що воно дає? Я їм скажу, що воно дасть. Якщо ми хочемо, щоб нас діти шанували, то давайте це зробимо разом. Бо Божа заповідь каже, четверта, що діти? І як далі? І буде тобі добре, і ти довго проживеш на землі. Давайте разом, дорогі батьки, вчити дітей у цій заповіді. Бо коли ми навчимо їх шанувати батька і матір, вони безмежно будуть любити Бога. Бо ця заповідь основується на любові Бога. Нехай Господь благословить ці наші молитви, які ми сьогодні заносимо за наших діточок, щоб вони могли своє життя пройти гідно і достойно, і щоб кожен з них став великим українцем. Амінь.